Доброе утро. Мы идем в замок. Лив. Песок. Коли прилив, то вся водой залита. Я не знаю, коли раньше до нього. Чомусь недавно построювався. Як вони коли прилив, як вони доставалися до того замка. На лодках. Представляєте, який він огромний. На вход. Так я чувствую, на чуть фильм «Властелин колец». Вийшов, а там не до смерти було. А вийшов так плюнув. І то це не на самому верху. Саме верху, що то. Малышня просила поїсти. Сьогодні біда буде цілий день дощити. Придеться цілий день до города або дороги їхати по дощу. Зараз максимально закутаємося. З замком ми прощаємося. Рекомендую. Дуже круте місце. Блін, і опять цей дощ. Задово. Я сильний дощ. Мокрий, як скотина, ну все-таки я спів заїхати в місто, як воно, Бордо, взяти бутилочку вина на вечір. Мокрий, як ключ. Зараз будемо щось шукати. Так я грію з палатки, коли на дворі дощ, шуру їх холодно.
на границе Испании, ребята, чтобы вы понимали. Температура 18 градусов. Это пипец. У вас там мать градусы 35-40. Тут дощи и холодина. Сейчас попиваю винишко. Сырок. Мяско. Ой, отогреваемся, короче. Ой. Можно сказать, что красота.